Продовжуємо говорити у нашій студії з фахівцями з різних сфер про війну. Сьогодні гість нашої студії Сергій Панцак, психолог. Вітаю вас! В першу чергу хочу запитати про те, як людям, які досі хвилюються, досі не можуть зібратися, як побороти панічні атаки, побороти страх і взяти себе в руки? Є дуже багато варіантів, як з цим справлятись, так? Хочеться зупинитись на самих основних сьогодні. В першу чергу нам на допомогу має приходити наше тіло. Варто враховувати те, що тривога, страх – це є великий викид адреналіну в кров. І цей адреналін, він повинен бути відпрацьований. Тобто обов'язковим в час тривоги і паніки є фізичне навантаження. Елементарно – відтискання, присідання, біг. Ну, біг зараз ніхто не буде бігати, а от присідання дуже варто робити. Так, зробити 50 хоча б присідань, і ви вже після цього помітите, наскільки рівень тривоги буде зменшуватись. Це перше – фізичне навантаження. Друге – можна застосовувати дихання. Є певні техніки дихання, про які я би хотів би дві з них, яким би я би хотів би поділитись. Перше – це є так зване квадратне дихання. Да, що це ми робимо? Робимо на 4 рахунки вдих, рахуємо 1, 2, 3, 4. На 4 рахунки видих і на 4 рахунки робимо паузу. Потім знову вдих на 4, знову на 4 видих і на 4 пауза. Це дихання, воно допомагає максимально включити парасимпатичну нервову систему, а пам'ятаємо, що це та нервова система, яка відповідає за процеси гальмування. Коли в нас є перезбудження, нам треба загальмуватись. І відповідає, звісно, за заспокоєння. Друга техніка дихання – це є діафрагмальне дихання. Я думаю, що ми можемо зараз з вами зробити, так, і щоб глядачі, які нас дивляться, щоб вони зробили разом з нами, щоб через тіло якраз тілесну пам'ять запам'ятати, як це робиться. Починаємо з того, що вдихаємо повільно, тонкою струйкою через ніс повітря вниз живота. Вдихаємо. І після цього видихаємо через рот, але видих має бути хоча б в два рази довший, ніж вдих. Тобто довго видихати, правильно? Так, так. Вдих робимо через рот, через ніс, в живіт дихаємо і видихаємо через рот. Але коли видихаємо, теж стараємося задіювати м'язи живота, відчувати. Так, чому діафрагмальне? Так, підтискати діафрагму. Обидві техніки, наскільки я розумію. Я не договорив, будь ласка. Так. І затримка. Затримка дихання теж. Пауза після видиху, обов'язково паузу. Наскільки комфортно, секунди 3-4 робити паузу. І так далі. Кожен вдих і видих, він має бути з кожним разом трошки довший. Ну, тобто, перший вдих і видих ви робите трошки довший, ніж ви дихаєте зазвичай. А другий вдих і видих трошки довший, ніж перший, і так далі. Так? Такого дихання, ну, достатньо хвилин 5, максимум 10. Це для першої вправи так само 5-10 хвилин, правильно? Так, так. Скільки разів потрібно це робити в день, щоб дійсно допомогло? Чи це потрібно робити тоді, коли людина починає панікувати? Тоді, коли ви можете робити скільки завгодно. Так? Коли ви відчуваєте тривогу, відчуваєте паніку, використовувати це дихання, використовувати фізичне навантаження, ще деякі вправи, які я вам розкажу трошки пізніше. От. І максимально включати так звану парасимпатичну нервову систему, процеси гальмування. Я знаю, що люди, які панікують, попри це все одно постійно скролять, так би мовити, стрічку новин, пильнують за усіма новинами, так. Не можуть просто позбутися телефону, він у них постійно в руках. Що робити і чи це шкодить? І наскільки шкодить, якщо так? Ну, це точно не корисно.
Так, дуже бажано відволікатись і займатись якимось іншими справами. Що робити? Робити щось. Хатня робота, йти кудись, займатися волонтерством, що завгодно. Якась діяльність, фізична праця, дрібна моторика дуже добре допомагає. Тобто там жінки можуть вишивати бісер, це коли включаються оці дрібні м'язи. Гаразд, але тоді в мене одразу, знаєте, в совість закрадається, що десь там воюють, там війна, а я сиджу в себе на дивані і дрібну моторику свою розвиваю, вишиваю. Так. Як боротися з тим? Так, оце я теж хотів би сьогодні про це говорити. Я зараз вже під час війни працюю з клієнтами, які в тривожному стані, і спостерігаю таку штуку, що дуже часто ми помічаємо наявність почуття оцього провини. Провина за те, що як же ж так, що хтось воює комусь погано, а я тут буду робити щось для себе. Так? І тоді дуже важливо це усвідомлювати, це почуття провини, і давати в собі право на життя. Так? Якщо комусь погано, це не обов'язково, що мені має бути погано. Я маю право на те, щоб мені було добре, незважаючи на те, що комусь погано. І це дуже важливий момент, тому що найбільше ми можемо наповнюватись через, власне, позитивні почуття. Такі як задоволення, радість. І дуже важливо давати собі право на це. І недаремно зараз в інтернеті багато різних мемів щодо цього, чи десь там танк вкрали, чи тому подібне. Так, так. Тобто це ті позитивні емоції, які навіть попри темний час роблять світліше. Так, так. І дуже важливо давати собі право на ці позитивні емоції і їх переживати. Якщо говорити... Повернутися все-таки до соціальних мереж, ви сказали, що потрібно обов'язково переключитися. Якщо це не вдається, то от в мене є питання, чи, наприклад, якщо я дивлюсь новини в телефоні, якщо я почну дивитись новини в телевізорі, з ноутбука, просто трансляцію навіть будь-якого каналу, це полегшить чи ні мій стан? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Краще переключатись, робити щось інше, фізичне навантаження, дихати і так далі. Гаразд. В нас є конкретні питання від наших глядачів, яких багато різного цікавить. В першу чергу, от старша жінка, пенсіонерка, каже, що не може спати, постійно відчуває страх за дітей, за внуків, за себе. Каже, Господи, як тепер жити? І при кожній повітряній тривозі втікає в льох. Як їй допомогти? Ви вже сказали про вправи, я розумію. Так. Що ще може бути їй корисним? Що ще? Дуже важливо спати. Дуже важливо спати. На сон я рекомендую робити оце діафрагмальне дихання, яке я показав, 10 хвилин часу, дуже бажано на свіжому повітрі перед сном. І робити таку штуку. Спочатку потрібно максимально понапружувати мімічні м'язи. Можна покривлятись, покорчити якісь гримаси, так, для того, щоб напружити. А потім максимально розслабити. В мімічних м'язах збирається дуже багато напруження. Особливу увагу треба приділити щелепі. Жувальні м'язи, вони накопичують напруження. І тут дуже багато тривоги, скажімо так, так. І тоді дуже важливо оце розслабляти, оцю частину. Діафрагмальне дихання плюс розслаблення. І на сон це має спрацювати. Тому кажуть, що потрібно там їсти правильно, бо якщо ти жуєш, то це тебе заспокоює. А насправді ти просто задіюєш м'язи внизу і це заспокоює. Так, так, це теж заспокоює. Гаразд, все-таки дуже багато людей боїться спати через те, що може не прокинутись. Боїться спати, тому що розуміє, що може заснути в порівнянні мирному Луцьку і проснутися вже в зовсім іншому місті. Як психологічно, можливо, себе налаштувати, що все добре? Дивіться, я би тут хотів би розмежувати такі два поняття, як тривога і страх. Да, перше, це тривога, це таке більш фізіологічне почуття, так, яке знімається, ну, якраз от і через тіло теж.
Страх – це більш почуття, воно психічне, психологічне. Так? Коли я боюсь, чим відрізняється тривога і страх? Тривога, вона не вмотивована. Страх – це як коли я бачу якусь конкретну причину. І тут мені би хотілося відмітити два аспекти, як справлятися, власне, з страхом. Перший – це уявити, що може статися найстрашніше. І це ми досі боремось зі страхом, так? Уявляємо, що може трапитись найстрашніше. Ні, то ще не боремось. Гаразд. Да. Уявити. По-перше, да, що страхом взагалі не варто боротись. Так? Ну, якщо я борюся з цим почуттям, воно завжди буде більше, ніж я. Я до цього трошки повернусь. Значить, що я хотів сказати? Перший аспект. Уявити, що може статися найстрашніше, і постаратися змиритися з цим. Ну, наприклад, що для мене може статися найстрашніше? Найстрашніше для людини – це померти. Так? І тоді постаратися прийняти, змиритися з цим фактом, що це така природа людини. Люди народжуються і вмирають. Да? Подивитися на це зі сторони, з такого більш філософського аспекту, і постаратися це прийняти. Гаразд. А якщо говорити про тривогу? Це перший момент. Про страх я ще не говорив, не договорив. Другий аспект. Це перше, це прийняття, змиритись, да, і прийняти. А друге, це усвідомити страх як ілюзію. Тобто, що це значить? Страх – це коли я боюсь якоїсь небезпеки, яка буде в майбутньому. І тоді дуже важливо відчути себе тут і зараз. Угу. І помітити, що ну, тут насправді, от ми от зараз з вами є, ми сидимо в студії, ми говоримо, і небезпеки немає. Ну, в даний момент. І оця штука, повертати себе, постійно повертати в тут і зараз, помічати реальність тут і зараз, воно значно-значно знижує страх. Кажуть, що коли там відбувається якась панічна атака чи ще щось таке, то потрібно чіпати предмети правильно і розуміти, що от він такої форми, зациклитись на якомусь. Це теж саме з цього, правильно? Так, супер. Це теж саме з цього, щоб відчути себе зараз, задіяти 5 органів чуття. Це зір, слух, дотик, смак і нюх. Ну, наприклад, є от така вправа. Теж, якщо заговорили про це, розкажу. Перше, зір. Полічити 5 синіх предметів в кімнаті. Друге, слух. Відмітити 4 звука, які я чую зараз. Третє, дотик. Да? Пощупати різні, наприклад, скло, дерево, доторкнутися до якоїсь людини. Смак, відповідно, і нюх, щось понюхати. Задіяти всі органи чуттів, і це максимально вас заземляє. Це максимально вас повертає в тут і зараз. Да, це теж дуже дієва техніка і практика. І от вона допомагає в панічних атаках, правильно? Чи так, не так. Обов'язково? Чи просто коли ти боїшся, чи коли в тебе страх, то ти також можеш і задіяти. І страх, і панічні атаки. Тут важливо, от я ділюся з техніками, тут важливо попробувати все, і вибрати для себе, що для мене саме дієво. Гаразд, якщо зі страхом закінчили, правильно, то можемо поговорити про тривогу. Так. З чим, от ви сказали, чим вона саме відрізняється? Як боротися з тривогою? Якщо вона відрізняється від страху, то ми розуміємо, що, напевно, і методи боротьби також можуть бути різними. Так, про тривогу я ж кажу. Це фізичне навантаження, дихання. Потім заземлення, оце що ця вправа, що я розказав, відчути себе тут і зараз. І діяльність. Гаразд. Що зробити? Чи може в цьому випадку допомогти алкоголь? Алкоголь, це, знаєте, штука така дуже підступна. От якщо ви берете кредит в банку 100 тисяч, ви віддасте 150. Тобто ви взяли 100 тисяч, ваші гроші ніби є. Але потім ви віддаєте більше. Так само і алкоголь. Людина випиває алкоголь, вона заспокоюється на якийсь певний час, але потім, але насправді алкоголь, він же ж нервову систему руйнує. І потім ця тривога, цей страх, він приходить з більш новою силою. Тому алкоголь я абсолютно категорично не рекомендую зараз вживати. Краще
краще фізичні вправи робити. Гаразд, ще про інше. Зараз в аптеках масово закінчуються будь-які заспокійливі. Від барбувалу, валеріанки, всього. Чи корисно їх вживати? Я теж не рекомендую. Я теж не рекомендую, тому що це, ну, теж, знаєте, як спосіб прикрити щось, якусь дирку, яка все рівно вона не закриється цим. Ну, тобто, це спосіб уйти від якихось складних переживань, які все рівно потім візьмуть своє. І тут дуже важливий момент, що переживання, з якими ми стикаємось, вони мають бути прожиті. Да, якщо постійно їх витісняти, напічкати себе заспокійливими, це, ну, змінить щось тільки на якийсь короткий період часу. Так само, як алкоголь, тільки алкоголь він більше руйнує. Да. А заспокійливі вони ніби як роблять видимість, прикривають. Да. Тому краще це все відпрацьовувати з допомогою тіла. Ну, але в критичні моменти, от, наприклад, якщо ми говоримо про війну, сьогодні п'ятий день, перші два дні люди були абсолютно дезорієнтовані і не розуміли, що відбувається, то хіба тоді не краще, аби сприйняти реальність такою, як вона є, і трішечки, можливо, відтермінувати це все, прийняти там заспокійливе? Так. Чи ні? Ні, ну можна, звісно, так, і люди це роблять, масово. Але я говорю про те, що можна і щось інше. Да, що є щось, що значно більш дієвіше. Що наше тіло – це неймовірний ресурс в ньому схований. І якщо задіювати його, задіювати ті самі фізичні вправи і те саме дихання, це те, що буде в 100-500 раз ефективніше, ніж заспокійливе. Гаразд. Ще це одне. Дуже легкий спосіб – піти купити таблетку в аптеці і її випити. Але він не дуже дієвий. Гаразд, ще одне питання від глядачів. Я живу близько до місця, де були вибухи. Тепер я здригаюся, і в мене все холоне навіть від голоснішого стукоту дверей. Це тепер у мене назавжди чи ні? Хороша новина в тому, що це не обов'язково назавжди. Так? Це скоріше вже, ну, не хочеться говорити діагнозами, але дуже бажано такій людині працювати з психотерапевтом. Вже після кризової ситуації. І це, звісно, що це міняється. Це проживається. Скільки часу воно може тривати? Скільки часу? Ну, це дивлячись, як з цим обходитись. Так? Якщо з цим не працювати. Да? Є єдиний, один дуже дієвий спосіб, відомий мені, як справлятися з посттравматичним стресом. Це є психотерапія. Якщо ніяк з цим не працювати, це може тривати 10 років, а може навіть і більше. Гаразд, ще одне питання. Чоловік ще не старий, я боюся, і мені соромно за те, що я боюся. Я ніколи не воював, не вмію стріляти, я не хочу загинути, а навколо всі сміливі, рішучі, готові зубами ворога рвати. Що мені робити? Якщо ховатись і зневажати себе про те, що ми говорили з вами, чи як шукати спосіб переламати свій страх, і чи це в принципі потрібно? Я думаю, що не варто переламувати себе. Так? Якщо чоловік боїться, він має право на ці почуття. Він має право на свій страх. І тоді, то, що я сказав би цьому хлопцеві, взяти собі право на цей страх. І коли людина приймає себе зі своїм страхом, тут в нього відкривається якийсь інший ресурс. Да? Тому що коли він не приймає, дуже багато енергії уходить на неприйняття і, власне, на цей сором. Тоді він живе тільки в цьому. Якщо він прийме себе і прийме свій страх, і дасть собі право на те, що він може боятися, я глибоко переконаний, що кожна людина має право на будь-які свої почуття. Страх – це абсолютно нормально, правильно? Абсолютно. Гаразд. Тобто переламувати себе не треба, страх – це абсолютно нормально. Як от з цим почуттям сорому, можливо, боротися тоді? Ну, дивіться, якщо я приймаю себе таким, ну, тобто сором, що таке сором? Він виникає, це страх неприйняття іншими. Мені соромно, бо мені здається, що інші мене будуть осуджувати. І
перш за все, коли я боюсь, що інші мене будуть осуджувати, починати варто з себе. Тобто не осуджувати себе, приймати себе, дати собі право бути таким, яким мене створив Бог. Гаразд, тут ще є одне подібне питання. Я з сім'єю втік за кордон у перший же день війни. Ще черг на кордоні не було, і тепер отримую десятки повідомлень. Мене обзивають зрадником, боягузом, але я мусив так зробити, бо захищав життя своєї жінки, доньки, ну і, звісно, себе теж. І от питають, теж кажуть, що відчувають сором, але не розуміють, чи повинні були втікати, чи не повинні були втікати. Тут вже в них якісь певні сумніви стосовно цього. Що про це скажете? Я скажу, що чоловік, який втік, він поступив так відносно того, який він був на даний момент. На даний момент він так мислив. Якщо він в інший момент, зараз, наприклад, щось переосмислює, він може робити інші дії. Да? Тоді він був такий, і він зробив відповідні дії відповідно того, який він був. Якщо він щось переосмислює, він може робити інші дії. Да? Але важливо приймати себе таким, яким я є в даний момент. Гаразд. Що тоді робити цьому чоловікові? Як йому правильно реагувати на цю якусь незрозумілу реакцію людей? Що йому робити? Що робити йому важко сказати, так? Єдине, що я можу сказати, це бути вірному собі. Якщо його цінність більше сім'я і дитина, то залишатися сім'єю і дитиною. Якщо в нього зараз іде переоцінка цінностей, і він розуміє, що сім'я і дитина в безпеці, а він може їхати і бути корисним в Україні, він може їхати. Ну, тут важливо врівноважити свої цінності. Кожен має право на свої цінності. Гаразд, наступне питання. Мій 5-річний син щоразу, коли ми біжимо в підвал під час повітряної тривоги, плаче і питає мене: «Мамо, а ми помремо?» І я в ступорі. Я не знаю, що йому сказати. Як бути? Дуже важливе питання на рахунок дітей. Я проти, щоб дітям говорили про війну. Я проти, щоб дітям говорили про смерть. Я проти цього. Мені дуже сподобалось, як написав на Фейсбуці один мій колега, пояснивши синові, чому вони ховаються в укриття. Тому що буде сильний вітер, і, можливо, там повибивають вікна. Так? І вони ховаються від цього. Ну, тобто, не потрібно говорити, що війна, не потрібно говорити, що хтось може померти і так далі. Для чого це дітям? Чому їм не варто про це говорити, тому, крім для чого це варто? Ну як чому? Руйнується, тому що це, звісно, вони сторони. Можуть отримати психічну травму психологічну. А як же ж фраза «краще будь-яка травма, краще будь-яка правда, аніж брехня»? Ну, ця фраза, вона працює для дорослих. Для дітей вона точно не працює. Ну, я не претендую, щоб стверджувати якусь істину в останній інстанції, але я абсолютно глибоко проти того, щоб повідомляти дітям правду про насилля. Правда про війну. А війна – це масове насилля. Масове. Ну, але ж ви розумієте, що якщо ми не скажемо їм про це, то їм про це можуть сказати знайомі, друзі, їм про це можуть почати розповідати в школі. Діти... Вони повернуться і... Після війни, так, якщо вони будуть це узнавати поступово, коли буде ситуація безпеки, звісно, що вони будуть знавати. І це не буде для них так травмуюче, коли небезпека є зараз, і їм ще цю небезпеку повідомляти і підсилювати. Гаразд, якщо вони тоді прийдуть до батьків і скажуть: «Мамо, чому ти мені не сказала в цей момент?» Ну, то мама має повне право берегти психіку дитини. Гаразд, почула вашу думку. Далі таке питання. Дуже боюся, коли почнуть бомбити, а я злякаюся настільки, що не зможу рухатися. Так же було в перший день війни. Заціпенів і все. Угу. Що робити і як не впасти у такий стан, у якийсь критичний момент? Дуже важливий момент, так. Це то, що чоловік описує, чи жінка, хто це? Чоловік. Чоловік. Це називається стан заціпеніння, стан жаху, так, коли це почуття воно повністю огортає людину. Так, щоб не впасти в нього, потрібно максимально перебувати в моменті тут і зараз,
відчувати власне тіло, застосовувати якісь техніки. Але коли вже людина впала в цей стан, самому вийти з цього стану дуже важко, практично нереально. І тут потрібна інша людина. Але її треба попередити перед тим, що подібне може трапитись. Звісно. Так, тут треба мати на увазі, що якщо ви помічаєте, що хтось впадає в стан жаху, заціпеніння, обов'язково потрібно контактувати, говорити. Так? Коли я спокійний і хтось в стані жаху, цей спокій він передається іншій людині. Так? І тоді важливо дати контакт очі в очі, якось тілесний контакт, потормошити. Навіть я знаю, що військові, які опиняються в стані жаху, побратими його просто б'ють в груди, так, щоб оживити тіло, яке заціпеніло. Обов'язково тілесний контакт, зоровий і вербальний. Гаразд. І це повинно допомогти? Повинно допомогти, так. А якщо людина сама? Якщо сама, тут вже важко з цього вийти. Тобто, в разі чого, якщо людина сама, то їй потрібно шукати когось, хто би був з нею. Це найкращий варіант, так? Якщо сама, включати максимально тіло, задіювати тіло. Гаразд. Ще, думаю, дуже багато питань від жінок, мамів, чиї діти, чоловіки пішли на війну, воюють, так, які в теробороні, які за них дуже хвилюються. Як їм дати раду зі страхом не так за себе, як за свого чоловіка? Угу. Ну, це те саме питання, що і питання про інші страхи. Тут я буду просто повторювати те, що я вже сказав. Ну, тобто, це і тілесні вправи, дихання, і то, як боротись з страхом, я про це говорив вже. Чи потрібно переконувати? От питають люди, чи потрібно переконати його, що в тебе маленькі діти, і тобі не варто нікуди йти? Чи це, знову ж таки, більш не психологічне питання, а питання вибору, що людині краще для себе? Ну, по-перше, це вибір, кудись іти чи не йти, чи залишатися сім'єю, це вибір того чоловіка. Чи потрібно переконувати? Тут складне питання. Це питання цієї жінки, цієї сім'ї. Тобто якогось універсального немає. Наприклад, можу свою думку тільки сказати. Я вважаю, що кожна людина має право на свої цінності. І якщо в чоловіка і жінки цінності різні, то це варто поважати. Ну, наприклад, в жінки більше цінності сім'я, і їй важливо, щоб чоловік, не зважаючи ні на що, залишався з сім'єю. А в чоловіка цінності сім'я теж, і сім'я захищати Україну. І якщо сім'я в безпеці, то йому важлива ця цінність друга теж. Ну, тобто, і я за те, щоб поважати цінності іншої людини, навіть якщо вони відрізняються від моїх. Так само, як і той чоловік, який поїхав за кордон. Гаразд, інше. Ми з вами говоримо більш зараз про паніку, про тривогу. Те, що теж охопило масу українців – злість. Злість, коли ти не розумієш, як її виплескувати і що з нею робити? Угу. Як її втамувати? Угу. Перше, що дуже важливо, не втамовувати злість. Не треба її втамовувати. Її потрібно відреаговувати. Дуже класно кричати. Да? Кричати в подушку, закритись в ванні, покричати в подушку. Один з універсальних засобів вираження всіх емоцій – це є матюки. Я не підтримую матюки, коли це для зв'язки слів. Но для того, щоб виразити злість, це чудовий спосіб. Побити щось, так? Ну, взяти там, ну, наприклад, побити подушку чи порвати бумагу – теж дієвий спосіб. Я одразу перепитаю, якщо такі бажання не виникають, то значить ще рівень злості не максимальний, правильно? Тут є два варіанти – або не максимальний, або злість утримана. І оце дуже важливо – помітити, чи я достатньо виражаю злість, чи я її не стримую. Да? І тут мені хотілося би розмежувати два таких поняття – злість і ненависть. Злість – це продуктивне почуття. Тобто воно потрібне людині для чогось. Для того, щоб захистити себе, для того, щоб позначити свої межі, наприклад. Так? Щоб
забрати своє. Злість потрібна, і вона продуктивна. Ненависть – це є злість, та сама, яка капсульована. Коли людина не виражає злість, злість перетворюється у ненависть. І зараз, ну правда, багато і злості, і ненависті. Але ненависть не через те, що люди не виражають злість, не тільки через це, а через те, що ну, злості дуже багато. Такий об'єм, що потрібен час, щоб її прожити. Злість і ненависть будуть проживатися і після війни ще теж. Тобто її просто колосальний об'єм зараз в соціумі. Да? І дуже важливо екологічно відреагувати. Дуже важливо усвідомлювати, що да, в мене є злість, що да, є в мене ненависть, але не відреагувати її на ближніх, а в якийсь екологічний спосіб. Да, щоб не руйнувати стосунки з близькими. Гаразд, просто знаю, що дуже багато людей, які нині воюють, можна сказати, що вони і виплескують частково і свою злість, і ненависть. Так, так. Є люди, які там служать в теробороні, які так. Поки що просто на блокпостах і дуже злі. Війна закінчиться, може бути, зовсім скоро. З тими людьми. Їм теж кричати потім в подушку чи кричати десь в лісі? Чи як переживати їм цю їхню злість? Так само тим способом, який ви описали. Так, так. Є ще такий спосіб, ну, фізичний спосіб, так? Це, от, наприклад, кричання, щось побити. Є спосіб уявляти, як вони руйнують щось, як вони вбивають Путіна, як вони вбивають там ворога, наприклад. Так, уявляти. І в уяві теж можна злість відреагувати і проживати, дозволяти собі це. Тут важливо ну, в уяві своїй не стримувати себе. Бо тут може включатись провина, як це я можу уявляти, як я вбиваю людей. Дозволити собі це. Да, тому що то, що є злість, це нормально. Те, що хочеться вбивати, бо є колосальна кількість злості, це теж нормально. Нормально в умовах війни. І те, що ненависті купа, це теж нормально зараз. Я навіть знаю, що дивляться люди часто фільми бойовики через те, що в них є якесь таке бажання дуже внутрішньо і там приховано до якихось таких певних дій. Це правда? Ну так, може бути. Може бути. Гаразд. Кожного, якщо говорити не про конкретну людину, а про масовість, кожного разу цей рівень злості буде зростати чи ні? Не зрозумів ваше запитання. Ну, в сенсі, зараз от є люди, які зляться, є люди, які панікують. Так. З кожним днем буде ставати більше тих, хто панікує, чи більше тих, хто злиться і не готовий прийняти цю ситуацію? Є люди, які зляться, є люди, які панікують. Так, дивлячись відносно того, як вони справляються зі своїми почуттями. Якщо людина, яка злиться, буде якісно проживати свою злість, то рівень злості буде падати. Ну, станом на сьогодні передбачити щось неможливо. Є такі люди, на масовість це не повпливає якихось дій чи ще чогось. Гаразд, чи можна звикнути до війни? Нас про це багато людей питали і хочу вас про це запитати. Психологічно саме звикнути. Ну, я вам скажу, що люди за 5 днів вже частково звикли. Вже частково звикли. Абсолютно звикнути, я думаю, що це неможливо ніколи. Да? Але якось навчити. Що значить звикнути? Це навчитись з цим обходитись. Обходитись з цими почуттями. Це значить навчитись приймати ту реальність, в якій ми живемо. І від якої я нікуди не дінусь. Гаразд, а як тоді не втратити пильність при цьому? Знаєте, є така дуже мудра, я б сказав би, таке прислів'я. Навіть не прислів'я, а молитва. Да? Що, Боже, дай мені сили змінити то, що я можу змінити. Прийняти то, що я змінити не можу. І мудрість відрізнити одне від іншого. Ну от коли я буду відрізняти те, що я можу змінити, і робити в цій сфері щось, допомагати всім, чим можу, да? І прийняти те, що я змінити не можу, то тоді ну, тут вже пильність важко втратити. Пильність втрачається, коли я зациклююсь на одному полюсі.
наприклад, на безсиллі. Якщо підсумувати, можливо, нашу розмову, універсально, є якісь такі дії, які потрібно виконувати людям, аби зберігати себе в тонусі під час війни, коли подібна ситуація відбувається в країні? Ну, універсального рецепту не може бути, так? Я кажу, що це є і в першу чергу тіло, це є і соціальна підтримка, підтримка людей. Так, це є і психологічні якісь певні моменти. Тут важливо зрозуміти для себе, що для мене краще, що мене найбільше підтримує, що мене найбільше наповнює, де я найбільше можу підживитись ресурсом. І для кожного це буде щось інше. Тобто важливо дослухатись до себе і до своїх потреб. Так. І давати собі право на то, щоб брати щось для себе. Бути для себе. Не дивлячись на те, що в країні війна, я маю право про себе потурбуватись. І тільки тоді, коли я наповнений, я потурбувався в першу чергу про себе, як в літаку. Спочатку маску обов'язково матері, а потім дитині. Чому? Бо тільки притомна мати може подбати про дитину. Так само і тут. Якщо я потурбувався про себе, я можу бути корисним іншим. Я наповнений, в мене є енергія щось робити. Якщо я буду забувати про себе, я буду виснажуватись. І виснажений я вже мало чим корисний іншим. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був психолог Сергій Панцак. Можете до нього звертатися в разі потреби. Так само можете телефонувати на цілодобовий номер телефону у Луцьку, телефонної підтримки, психологічної підтримки 0840-03-32. Також психологічний штаб працюватиме у Луцьку за адресою Соборності, 18. Це в приміщенні РАЦУ. Це була програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.